Нашого сьогоднішнього героя, хмельничанина Олега Салюка, ми довго просили про зустріч, адже про те, що в нього є якісь проблеми зі здоров'ям, окрім нього самого, його родичів та лікарів, не знають, мабуть, навіть і сусіди. Проте Олег Павлович – інвалід першої групи по зору. На праве око він бачить цього 0,02%, на ліве – 0,04%. Однак він усе життя працював, чудово орієнтується у звичній обстановці, робить ремонт удома і навіть готує консервацію. «Я все життя провів поруч зі здоровими людьми», – каже Олег Павлович, – «тож намагався бути не гіршим». «Я ніколи нікому не розказую, що я не бачу. У мене такого нема слова, що я не бачу. Да, от орієнтуватися, на установці стоїш, на зупинці. Все одно хтось тупе скаже, який номер. Люди ж балакають, о, поїхала десятка чи двойка, хтось комусь сказав. Раз сфотографував. Погано, от з кладбища їду, наприклад, Слєзнівську. Людей нема, маршрутки їдуть, не будеш кожну спиняти. Це добре, коли ще хтось стоїть, знаєте, то можна запитати. Є такі нюанси, є, що нічого не допоможе. А так, руки набиваються. Чи там щось закрутити, відкрутити. Що, можете навіть щось і так по ремонту? Ну, от бачите проводку, це я її зробив. Ну, як, син допомагав, йому казав, який провід, куди скручувати, коробці, що, куди. Ну, повністю проводка по хаті зроблена. А що ви ще вдома зробили? Ну, я все роблю. Що? Наприклад, що? Ну, ремонтую. Все. Буває, коли є жінка там чи хто, то, ну, я довше, бо, наприклад, спитаю, під яку отвертку шуруп, примір. Ні, то там возьму лупу таку гляну, потім вже приймаю. Ну, всі роботи, і сантехніку роблю, все. Олег Павлович – сильна духом людина, тому намагається, аби про його хворобу не здогадувався ніхто. І щоб навіть рідні не відчували, що поряд живе майже незряча людина. Дивіться, який в мене напор води. Маленький. Так. Це я зробив для економії. Ну як я зробив? Для економії газу більше. Так. Поставив один кран доповнительний на ванну, ну, сюди. Тобто напор маленький, колонку є, і от дати 60 градусів чи 40 там води. Що такий напор, що такий? Менше газу, менше води, менше газу. Де ж більше газу, буде кипяток. Автоматика там зарабатує, в смислі. А сюди поставив сместитель теж. Ще один кран доповнительний. Це ви все самі зробили? Так. Да. Щоб цей, щоб коли вже мити посуду, там трошки друге давлення йде, то я так зробив, що... А, воно туди пішло на ванну. Я так зробив, що теж чуть-чуть більше газу даш, воно буде кипяток іти. Тобто тепла вода, тобто і набагато економніше виходить газ і вода. І за того, що поставили ці два крани. Бо тако, коли сам би жив, наприклад, то воно собі регулюєш. Коли не один, а пішов малий митися, забув, на всю включив. Чи жінка забула, бо спішила, на всю включила. Бачу, діла не буде. То взяв, поставив два крани на цей сміститель, на той, і відрегулював подачу води. Щоб не ляти воду. От я, наприклад, якщо компоти закриваю, беру миску, страхуюсь, ставлю банку. І якщо воно десь, воно ж солодке. Якщо так, то я можу мимо проляти. Хоча спеціально купив з язичком цього, щоб воно менше роз... Ну, щоб воно мало свою... Я зрозуміла. Направлення мало. І потім, якщо навіть розлив назад ту посудину, ну це чисте. Ви самі робите всі закрутки? Ні, не всі. Жінка робить. Ну, якщо я лишаюся, то компоти я роблю. А от варення салати, то це лучше вона, бо я буду проливати, потім мити ті банки, знаєте. Так само і на роботі Олег Павлович робив усе, аби бути на рівні зі зрячими колегами. На бакалеї інженером був.
потім на заводі КПО інженером КПА, контрольної зміцнення апаратури і цього, і автоматики. Ну, потім вже зір вже падав більше, два рази током, як вдарив, то я вирішив, куди з життя. Через зір ви так в ліс, бо, наприклад, останній раз термопару пхав в печку. Там треба було акуратно попасти, а я задів високовольтівці. Фазу задів. І скільки там було? Ну, три фази йшло, 380. Я після того вже пішов за вже пішов на другу групу, а не на третю. А зараз вас яка? Перша. І ви бачите тільки образи тіла людини. Обличчя мого ви не бачите? Ні, я його не пізнаю. Це треба якісь такі, сказати, параметри людини, що вони можуть запам'ятатися. Голос, наприклад. Да, ну, голос, да, і статура може бути, як така грама. От сусід має 2,20 чи що. То як його не пізнати? А цього, що нові люди, квартиранти, то я їх в під'їзді живу вже пару років, я їх не пізнаю на вулиці. От то ідея здоровається, наприклад. То я знаю, що це вона, а вже тому вже я не знаю, що то вона. А люди не ображаються на вас? Буває, ображаються, що не здоровуюся. Бо по вас не видно, що ви не бачите? Та врачі виділяються. Якщо врач дивиться одну, а я веду себе, ну от лягаю в больницю, палати путаю зразу, ну потім воно привикається і... Робив в магазині вантажником. І охранником робив, і експедитором робив. Ну, мені накладні дівчата печатали великі на ксероксі. А ще шофера толкові в основному попадалися самі. То рідко попадався такий шофер, що з машини не ходив. Обично такі, що самі понімали в накладних. То, щоб швидше було, вони брали накладні в руки. Ну, мінялися місцями, як то кажуть. То я робив експедитором. Потім впав з черешні, то вже не робив. Це вже після цього ви розрахувалися? Так. Да. Ні, потім ще охранником робив. Ну. А що, ви погано бачили, але ще й лазили на черешні? Ну, то того і впав з драбиною разом. На додачу до проблем із зором в Олега Павловича цукровий діабет. Через хворобу він уже втратив палець на нозі. Скажіть, будь ласка, а діабет у вас давно? З 2001. От з ногою це сталося через скільки років після того, як освоювали діабет? Ну, до того йде дуже довго при діабеті. Тобто воно постійно, як сказати, годами хуже кровообращення, хуже, і потім десь рана якась чи натер, чи що, і воно, ну, вже 4 рази мене спасав один врач. А один раз я не туди пішов лічитися. Тобто. І цей останній раз теж. Якби я лічився так, як мені сказали, то був би без пальця чи ноги. Але я пішов в обласну больницю там до врача. Може, назвемо, може, комусь поможе, він теж. Ну що, Зоря Степанович, сосудистий хірург. Ну, наприклад, якщо питають, як діло, я обично кажу, що нормально, чесно кажу, не то, що я хвилююсь. А в душі? А в душі по-разному, коли лежиш, не знаєш, чи буде діаліз, чи не буде, чи ще протягнеш. Ну. Який діаліз? Ну, ці почки. А ви що, ще на діалізі? Ні, ще ні, то ж переживаєш, коли лягаєш. А що, може дійти до діалізу? Може, все може. Це ж діабетики, це ж. Народ такий ж. Здоров'я-то. Та й буває, переживаєш ще. Чи думаєш, відріжуть, не відріжуть? В Олега Павловича двоє синів і два внука, які навіть не здогадуються, що дідусь майже їх не бачить. Ну, садочка забирати, я приходжу. Мені ж не видно, де він іменно, а вихователька каже, Глєб, іди, за тобою дідушка прийшов, то все. Або сам кричу йому, Глєб, пошлі, а де він, що він там робить, то ж далеке розстояння. А вихователька не знає, що ви не бачите? Ні. А як ви переходите дорогу, де нема сигнала звукового? Обично на машину орієнтируюся, якщо перехрю, або на людей. Буває, світофор стоїть, ніщо видно, але якщо світиться, темно, то воно... В темноті видно. Та навіть дуже, якщо
мізір зріння, мізір, світ буде блимати. Навіть зв'язочка буде видно. Тобто то, що... В темноті. В темноті, так. Так що, якщо темно, світлофор... А днем? Ну, днем, кажу, от Староконстянтинську перейти, що там, машини стоять або люди переходять. А буває, коли не уверений, що машина, я лучше почекаю ще один круг світлофора. З дружиною Лілією Олег Павлович знайомий ще з маличку. Ми познайомилися з жінкою Молдавії. Я возив свою бабушку тоді до родичів, а її привозили до своєї бабушки. Ми там кожне літо зустрічалися, гралися з малку. Та й так і познайомилися. Це ви з кількох років знайомі? Ой, з трьох-чотирьох, я знаю, там, з двох. А коли ви вже побачили, що вона вас цікавить? Ну, то вже, вже такий сьомий клас, восьмий вже. Як тільки був момент, батькам одно казав, сам їздив до неї, вона там в Кишиньові вже жила. Це аж в Кишиньов їздили? Звідки? Ну, в Ліпкани їздив, вона вчилася в Ліпканах була, а потім Кишиньові направлення отримала. Це ви звідки? З Хмельницького їздили? Да. Батькам не казав? Ні. Казав другу причину, чого я їду. І скільки ви років разом? Це 32. Дружина Олега Павловича Лілія розповіла, що чоловік у неї ще той романтик. Якось надумав влаштувати святкову вечерю. Насмажив картоплі, запалив свічки. Заходжу, розповідає жінка, а в хаті горілим чути. А він так старався, що аж тюль підпалив. А от ювілей дружині Олег Павлович таки зумів організувати. Разом з сусідами ми готувалися так, щоб сестра її не знала, вони були в Румунії, бо як тільки знає, все одно продасть, це 100% піти в кафе. І тут молдавська музика почала грати. Mm-hmm. Так, так приємно їй було, що сразу каже, що таке? А це дивіться, було... а якби було гарно, якби ще ви стояли разом з тими музикантами, це ні, не зовсім вже цей нагадок? Ні, ми тут танцювали всі, там вони довго грали. Це романтик, справді? Це хто додумався в нас до такого, правда? Ну, це сусіди помогли, всі разом.